Я Тумишина Гнеса, волонтер першого добровольчого батальйону Національної гвардії імені Кульчицького та також інших добровольчих батальйонів. Хочу висловити величезну подяку громаді села Золотарево Хустського району за збір допомоги нашим бійцям на передову. Зокрема, керівництву Золотарівської школи, голові профспілки, члена комітету, профспілкового комітету, вчителям, батькам, дітям школи, підприємцям, депутатам сільради, священнику греко-католицької церкви і взагалі всім-всім, хто долучився до збору допомоги. Громада передала бійцям близько 170 ящиків яблук. Один з вчителів передав буржуйку. Це металева піч для обігріву і для приготування їжі. Один із підприємців також долучився, закупив близько 150 пар теплих носків. І вчителі школи, що приємно відзначити, також за профспілкові кошти купили близько 500 пар. Ще хочеться також подякувати діткам, учням Золотарівської школи, які зібрали, їх батькам, які зібрали близько 300 кілограмів одягу, теплого одягу для наших бійців.